маючи нагоду, я дійсно хочу привітати працівників медичної сфери, це медичних працівників Бродівського району, районної лікарні, лікарів, медичних сестер, молодших медичних медсестер, господарську службу, яка дійсно допомагає в нормальній роботі. От я глибоко переконаний в тому, я є оптимізм по натурі. Я думаю, що все-таки і держава повернеться лицем до тих медичних працівників, які є і виконують тяжку, непосильну роботу, розумієте, які зранку до ночі інколи біля цього хворого за цю мінімальну заробітну плату. І мене дивує інколи ситуація в державі, коли, наприклад, медичний працівник, який відчився, лікар, хірург, який відчився 10 років, у нього зарплата 1800. Він має двох дітей, має дружину. Як йому вижити, як йому прохарчувати, розумієте, це просто диво даєшся цим людям, які дійсно жертвують всім, от, працюючи денно і ночно біля хворого. Здоров'я – це і найцінніше. От, і тому на сьогоднішній день держава повинна гідно оцінити цю роботу, яку виконують медичні працівники. Знаєте, якщо чуєш, що там митникам тільки що президент підписав указ збільшення заробітної плати, де мінімальна 8 тисяч, суддям біля 300 тисяч в місяць, і порівняти цей 1800 – це просто нереально. Знаєте? От. Так що я надіюся і ще раз вітаю всіх із Днем медичного працівника і оптимізму, і надії на краще.